Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні у нас на огляді буде портативний автомобільний пилосос з вбудованим акумулятором від компанії Штор. Виріб має такий цікавий, водночас лаконічний дизайн, і також одразу в очі кидається те, що він має такий помаранчевий колір. Загалом, компоновка пилососа більш-менш стандартна, ніяких тут особливостей немає, і, мабуть, найголовнішою особливістю цієї моделі є вбудований акумулятор на 2000 мАч. Повний цикл зарядки акумулятора складає приблизно 4 години, і після цього при максимальній потужності виробу 80 Вт пилосос може працювати безперервно 20 хвилин. Комусь може здатися, що 20 хвилин – це замало для того, щоб поприбирати в автомобілі. Але ось такі компактні портативні автомобільні пилососи зазвичай використовуються ситуативно. Тобто, якщо у нас виникли якісь забруднення, хтось щось розсипав в салоні автомобіля, і нам це потрібно швиденько прибрати. Ніхто не робить повноцінне прибирання в автомобілі за допомогою портативного пилососа. Більш того, скажу, що в мене є схожий автомобільний пилосос з вбудованим акумулятором, який також працює приблизно 20 хвилин, і ось я його зарядив. Здається, 2 місяці тому, і досі він в мене ще заряджений і працює. Я його використовую виключно в тих випадках, коли в автомобілі там, знову ж таки, хтось щось розсипав, чи якийсь там бруд занісся з ногами на килимки, і швиденько потрібно це все поприбирати. Все. Для повноцінного прибирання ми, звісно, використовуємо вже якісь там потужні, побутові або промислові пилососи. Ще один момент, на якому хочеться акцентувати увагу, це зарядка до пилососа. Заряджається виріб від мережі 220 Вольт. Власне кажучи, мій пилосос також заряджається від 220 Вольт. Для мене це незручно, тому що коли він розряджається, його потрібно нести додому. Набагато зручніше було б просто мати зарядку від прикурювача. І так як пилосос зберігається в багажнику, і в багажнику є розетка прикурювача, його можна там просто підзаряджати і взагалі не морочитись нікуди не тягати. В даному випадку, як і в моєму, потрібно буде час від часу забирати пилосос додому. Але знову ж таки, останній раз я це робив приблизно десь 2 місяці тому. З точки зору дизайну виглядає виріб досить прикольно, щось таке незвичайне, трішки космічне, але є певне зауваження до руків'я. По-перше, воно в цьому місці дуже широке і має гострі кути. І тому, коли тримаєш пилосос приблизно десь в цьому місці, ну, трішки незручно. Зручніше, коли руків'я більш округле, тоді воно зручніше тримається в руці, і, в принципі, ось ці грані не врізаються в долоні. В даному випадку через дизайн доводиться трішки жертвувати зручністю. Також мені не дуже подобається, так би мовити, пряма форма руків'я. Тобто, коли ми будемо прибирати якісь там горизонтальні поверхні, доводиться аж от так піднімати, вигинати руку. Є автомобільні пилососи, у яких руків'я має нахил там 35-40 градусів. Відповідно, ми тримаємо руку майже горизонтально і зручно собі прибираємо. То в даному випадку ось руків'я, мені здається, трішки недопрацьоване. Але це все у нас пожертва в рахунок дизайну. Але вся інша конструкція у нас більш стандартна, звична і продумана. Ось цей контейнер для сміття від'єднується натисканням кнопочки. І далі тут у нас ще розташований HEPA-фільтр. Хочу зауважити, що він має досить великий діаметр в порівнянні з іншими пилососами. Відповідно, буде краще фільтрувати і більше пропускати через себе повітря. Фільтр має конусну форму, ми в кожному огляді про це говоримо, адже конусна форма дозволяє фільтру забруднюватись поступово від початку до кінця, і таким чином, навіть коли фільтр у нас забруднився наполовину і більше, сила всмоктування від цього не змінюється. Так зараз конструюються всі сучасні автомобільні пилососи. Я, власне кажучи, вже давно не зустрічав пилососу, якого замість ось такого фільтру був би просто мішечок. Тобто вже до цього дійшли всі виробники, і це приємно. Контейнер для сміття досить місткий, я думаю, десь 500 мл. Тут ось такий імпровізований гумовий клапан. Він відкривається, коли пилосос починає працювати, і відповідно закривається, коли пилосос вимикається, для того, щоб сміття не висипалось назовні. Все. Після того, як ми обслужили фільтр, він ось таким чином повертається назад в свій контейнер і далі вже встановлюється до пилососа. Тепер, що стосується аксесуарів. З ними ситуація наступна. В комплекті є ось така насадка-подовжувач, є щітка для текстильних поверхонь і є гумовий шланг-подовжувач. Ну, в принципі, на мій погляд, не дуже зручна і корисна річ, адже при його використанні у нас трішки втрачається сила всмоктування, ну, але в якихось там вже
певних випадках, куди не підлізеш просто пилососом, я думаю, його можна використовувати. Ну, в принципі, ось три основні аксесуари. Цього, на мій погляд, більш ніж достатньо для автомобільного пилососа. Ну і, звісно, для зручності зберігання в комплекті є сумочка на блискавці. Я думаю, що в цій сумочці все спокійнесенько поміститься. Сам пилосос, шланг до нього, дві насадки і, звісно, зарядочка для того, щоб вона не загубилась. Все, в принципі, все дуже компактно і зручно можна зберігати в авто. Здебільшого автомобільні пилососи мають обмежену потужність десь приблизно до 120-150 Вт. Це обумовлено тим, що роз'єм прикурювача автомобіля зазвичай захищено запобіжником на 10 А, і відповідно при 10 А і 12 В ми не можемо отримати потужність там більше 120-140 Вт. В даному випадку ми маємо потужність всього-навсього 80 Вт. І навіть інші моделі автомобільних пилососів від інших виробників, яких також є вбудований акумулятор, зазвичай мають потужність трішки більшу, там 100-110 Вт. Тобто 80 Вт, в принципі, це не найбільший, не найкращий показник. Для того, щоб продемонструвати можливості цього пилососу, в принципі, в даному тесті, як і в багатьох інших, ми будемо використовувати листочки формату А4, кожен з яких важить 5 грамів. На жаль, ось ця модель пилососа за рахунок сили всмоктування може утримувати всього-навсього 10 листочків вагою приблизно 50 грамів. Якщо взяти більшу кількість листочків, хоча 15, то пилосос вже не може їх втримати. І це, на мій погляд, один з найгірших показників в наших тестах. Нам траплялись пилососи, які могли утримувати вагу там 150-175 грамів. В них була трішки більша потужність, але при цьому час роботи від акумулятора був такий самий. В принципі, якщо ви є власником якогось схожого виробу, ви можете взяти вдома такі самі листочки формату А4 і порівняти потужність ось цього виробу з тими виробами, якими ви користуєтесь. Ну що ж, ретельно познайомившись з цим автомобільним пилососом, можна сказати, що все ж таки у цієї моделі є певний ряд недоліків. В першу чергу це незручне руків'я і також невелика потужність всмоктування. І тому для прибирання якихось серйозних забруднень він навряд чи підійде. Але якщо вам потрібно буде просто там поганяти пил десь по сидушкам автомобіля, то в принципі з цією моделлю це можливо. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!